вперше відбудеться системна індексація пенсій. Не в ручному режимі, як це робили політики іноді, один раз на 5-7 років, а кожен рік ми будемо робити такі перерахунки пенсій для того, щоб подолати ключовий виклик. Це бідність українських пенсіонерів. І тому сьогодні фактично буде введено в дію рішення про запровадження такої індексації, як це передбачено законом. І ми будемо йти далі для того, щоб підвищити реальні доходи українських громадян. Для нас це є ключовим завданням. Я думаю, що як і всі громадяни, ми розуміємо, що рівень життя в країні завжди визначається рівнем життя дітей і пенсіонерів. Це означає, що між дітьми і пенсіонерами є потужний середній клас, який має нормальну роботу, заробітну плату, платить податки. А ці податки, які формують національний бюджет, ми можемо інвестувати в якість життя і дітей, і в якість життя наших вельмишанованих українських пенсіонерів.